Одним з найбільших здобутків року минулого директор Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Валерій Мурга називає відкритість діяльності лісництва. Лісники, як зазначає керівник, завжди виконували чималу роботу, однак нікому про неї не звітувалися. Тепер же за допомогою засобів масової інформації є можливість розповісти, а головне – показати, чим живуть ЛМГ. Я говорю про те, що ми дійсно стали набагато відкритіше. Ми готові розказувати, показувати у першу чергу по ті проблеми, які в нас є, на яких акцентують увагу, і громадськість, і так далі. І друге питання – показати те, що дійсно лісівники Закарпаття працюють. Крім того, у 2016 році практично всі лісові господарства області пройшли міжнародну сертифікацію FSC. Виняток становлять лише ті, що були створені з колишніх агролісів і прийняті на баланс у 2016 році. Однак Валерій Мурга переконаний, невдовзі і вони пройдуть всі необхідні процедури. Імідж в області, що Європа визнає Закарпаття і визнає ведення лісового господарства згідно європейських стандартів. Друге питання – це виход на нові ринкові відносини з європейськими країнами, з приватними підприємствами, тому що несертифіковану продукцію Європа вже практично не приймає. Крім того, відмічає директор управління і позитивний ріст економічних показників. Ріст зарплати 45%. Сплата податків до бюджету всіх рівнів виросла на протязі, якщо порівняти з минулим роком, 113 мільйонів. Тобто це і місцевий бюджет, і державний бюджет. Реалізація продукції, якщо говорити в сумарному виразі в грошах, збільшилася на 25%. Це при тому, що реалізовано по кубомасі менше, як прошлий рік. Основою будь-якого підприємства є його працівники. А саме тому минулоріч лісництва почали більше уваги приділяти саме їм. Всі підприємства практично одягли своїх людей. Що дуже велика сума, яка перевищує там не 20-30%, а 300-500% по підприємствах вкладено грошей на охорону праці. Тобто засоби індивідуального захисту, будинки обігріву, різні формати, які потрібні для безпечної праці, безпечної роботи лісівників в лісі. Планів на 2017 рік багато, адже є чимало проблем, які варто вирішувати якнайшвидше. Серед них самовільна рубка, слабка мережа лісових доріг, прокладення та маркування туристичних маршрутів, а також боротьба з енергетичною залежністю країни, що передбачає облаштування на кожному лісовому державному підприємстві цехів по переробці деревини.